Мене звати Леся Лойко, ви мене майже всі знаєте. Я є головою громадської організації «Форза» і щиро вболіваю за питання велоінфраструктури в нашому місті. І сьогоднішня наша зустріч покликана саме зробити вклад в розвиток нашої велоінфраструктури, а саме представити вам напрацьовану концепцію велосипедної інфраструктури міста Ужгорода. Ця концепція була розроблена товариством Urban Progress з Івано-Франківська, але я думаю, що про це скаже декілька слів Павло Логвінов. А зараз я би хотіла вам сказати, як ми плануємо працювати, і сподіваюся, вам цей план буде всім прийнятний. Ми плануємо цю зустріч приблизно на одну годину, а порядок наш денний буде такий. Я передам слово на початку Павлу Логвіному, начальнику департаменту економічного розвитку Ужгородської міської ради. Він скаже декілька слів привітання і контекст нашої зустрічі. Потім у нас буде дві презентації. Одна презентація буде присвячена питанням зрізу інформації, які ми отримали від вас, багатьма з вас я зустрічалася, ми зустрічалися, говорили про те, що би ви хотіли бачити в Ужгороді в питаннях велоінфраструктури. Потім ми представимо вам концепцію, а потім у нас буде блок запитань, відповіді, уточнень і коментарів. Я дуже вдячна, що до нас приєдналися розробники, бачу Тарас Сенів з Urban Progress. Теж він буде мати можливість уточнити чи деталізувати, скажімо, загальний опис концепції. Що стосується самого порядку, я думаю, що ви вже не вперше в Zoom-і. Ви знаєте, що є можливість задавати запитання в чаті. Ви бачите внизу, якщо ви подивитеся в нижній частині екрану, є така можливість чат. Будь ласка, якщо у вас виникають якісь коментарі чи запитання по ходу розмови, з тим, щоб ми не зупинялися, з тим, щоб ми оперативно розглянули, ви просто їх пишіть в чат. Є також правило піднятої руки. Ви побачите там, якщо ви натиснете на учасники, ви зможете підняти руку. Я це раджу вже робити, коли в нас буде дискусія, і тоді ви зможете задати питання з голосу. Для зручності, для того, щоб нам не заважав якісь сторонні там шуми, бо частина з вас вдома, частина на роботі, ми поки що виключили мікрофони, і прошу вас також тримати їх виключеними, щоб значить, ці шуми, що я сказала, нас не відволікали. Якщо такий прийнятний підхід, то я би хотіла запросити до слова Павла Логвінова з Ужгородської міської ради. Будь ласка, Павло, і прошу Кирила включити мікрофон. Так, я вже бачу, що мене чути. Доброго дня, Лесю, доброго дня всім присутнім, зацікавленим, друзям і взагалі вболівальникам того, щоб наше місто все ж таки визначило свій вектор як таке, де окрім моторизованого транспорту є шанс пересуватися такими більш правильними, як на мене, видами транспорту. Я свою, скажімо, частину коротко взагалі скажу, чому виникла потреба в цій велоконцепції, які в нас були успіхи, які на початку були невдачі, і які в нас очікування, і що взагалі далі з цим документом потрібно робити. Отже, скажімо, кілька місяців тому, ближче навіть до початку 2020 року, ми бачили, що у нас інтенсивно ремонтуються певні міські шляхи, і ніяким чином там не було простору для велосипедистів. Ми звернулися до міського голови і, скажімо, не зовсім у наших фахівців було розуміння, яким чином
треба рухатись, яким чином створювати простір, де це потрібно робити, де цього недоцільно робити. І було прийнято рішення для того, щоб, скажімо, фахівці, які наносять розмітку, не брали на себе роль в міському плануванні, визначити експертного виконавця, який вже має подібний досвід, для того, щоб місту Ужгород трошки допомогли з вектором розвитку велоінфраструктури. Нами, як управлінням економічного розвитку міста, було оголошено тендер для того, щоб визначити виконавця таких робіт. Були поставлені досить суворі вимоги до виконавців, і, можливо, саме тому перший тендер не відбувся. Ніхто з можливих виконавців в Україні не відповідав тим критеріям, які ми прописали в технічному завданні. Тобто ніхто не зміг прийняти участь в цьому тендері. Тоді вже ми поспілкувалися з основними, скажімо, розробники такої документації по Україні, побачили, де у нас є сильні сторони, що треба послабити, де треба деталізувати технічне завдання, і вдруге оголосили тендер на визначення розробника велоконцепції. До цього тендеру в нас долучилися три учасники. Двоє з них було з Івано-Франківську, обидва мали непоганий досвід. І один учасник – це був з міста Львова, інститут, теж досить потужний учасник, але з трошечки меншим досвідом саме в галузі планування велоінфраструктури. Ну, шляхом нормальної добросовісної конкуренції компанія Urban Progress надала найбільш вигідні умови для розробки цієї велоконцепції, і вони згодом були визначені як розробник даної концепції. Що, скажімо, основні вимоги, які ми хотіли, і питання, які ми хотіли отримати відповіді від розробників. Спочатку ми собі уявляли, що кінцевим документом буде деталізація прямо зі схеми організації дорожнього руху з усіма вулицями. Ми розуміли, що у нас місто Ужгород має 40 квадратних кілометрів, що воно не є великим. І ми десь так уявляли, що кінцевим документом буде вже безпосередньо такий документ, які виконавці робіт, там дорожники чи ті, хто наносять розмітку, беруть і починають створювати велопростір. Насправді велоконцепція трошечки інша за своєю суттю. Про це буде детальніше розказано згодом. І, скажімо, це така основна конституція, за якою взагалі визначаються всі сторони. Провівши першу зустріч з представниками компанії Urban Progress, ми зрозуміли, що ми замовили, умовно кажучи, одну частину взагалі планування міського простору, планування організації, схеми організації дорожнього руху, тому що окрім велосипедного транспорту, в нас є громадський транспорт, у нас є приватний транспорт, і у нас є так само учасники дорожнього руху – це пішоходи. І, скажімо, велопростір, він не створюється десь в повітрі, він завжди забирає від інших частину їхнього звичного простору для користування. Якщо це створюється за рахунок проїжджої частини чи за рахунок паркомісць, можуть бути невдоволені певні категорії користувачів цього транспорту. Якщо зменшуються зелені зони, тут теж можуть бути нарікання. Якщо забирається простір від пішоходів, східників, це теж не зовсім всіх влаштовує. Тому основна була вимога до розробників концепції – це все ж таки визначити першочергові магістралі, які потрібно розбудовувати для того, щоб покласти основу взагалі в створення велосипедної інфраструктури. В той же час ми активно звертали увагу розробників, що місто Ужгород має сформовану історичну частину,
І тут теж дуже обережно треба підходити з плануванням в цій частині. Тобто зрозуміло, що недоречно десь було б нищити бруківку і створювати більш комфортне для велосипеда полотно. Тому це також було, як на мою думку, враховано розробниками. Ми протягом 2 місяців активно спілкувалися з розробниками цієї концепції. Завдяки організації Forza, завдяки Лесі Лойко та її колег, у нас стало можливим взаємодія з зацікавленими сторонами. Ми бачили, в принципі, активний інтерес мешканців міста, коли ми інформували населення про хід виконання і успіхи, і взагалі стадії, на які відбувалася розробка концепції. В підсумку в нас вийшов такий драфт документу, який був представлений нашим, скажімо, керівникам наших профільних служб, які в подальшому будуть замовляти виконання таких робіт депутатам, міському голові. І, скажімо, на мою думку, розробник цієї концепції якомога краще впорався з задачею. Є визначені відрізок з 40 кілометрів, які в першу чергу міська рада має виконати. Є їхня думка стосовно того, яким чином існуючі вже відрізки велодоріжок, шляхів мають бути включені в цю концепцію. Ми також спілкувалися з ними і, до прикладу, у головного архітектора були пропозиції активно саме розбудови рекреаційної частини вздовж набережних, але, скажімо, ми обґрунтовано почули позицію від представників Urban Progress, що це такий був, скажімо, такий приклад, що маючи квартиру без вікон, ну не варто зосереджуватись на тому, якого там буде дизайну люстра, а все ж таки, ну, є черговість робіт. І от саме ця черговість робіт, вона є відображена в тих 5 етапах, які зараз вам будуть представлені. В цілому абсолютно сприйнятна, на думку фахівців, є бачення 1-го етапу і взагалі розуміння, що робити з історичною частиною міста, як там є можливим створення, скажімо, дружнього для велокористувачів простору без значного фізичного втручання в перепланування цієї території. Цілком обґрунтованим є ті основні веломагістралі, які запропоновані розробниками, і цілком аргументованим є на кінцевих етапах зосередження і розбудова велоінфраструктури в, скажімо, в південній частині міста, це в так званому новому районі, де велика концентрація населення. Також у нас були питання щодо планування десь велопросторів, велошляхів в внутріквартальних територіях. Так само є позиція розробника, що там немає такої нагальної необхідності цього робити, а вже спираючись на дослідження, які були проведені і Форзою, до прикладу, одна цифра, яка була розрахована в'їзд зі сторони вулиці Гагаріна в місто, це так званий Мукачівський напрям в'їзду в місто, за кілька годин робочого дня цим автошляхом на даний момент в'їхало близько 700 велосипедистів. Тобто ми розуміємо, яка це величезна армія і що, ну, вже далі немає можливості не враховувати це. І, звісно, при подальшому ці етапи, як бачиться міська рада, скажімо, є основних там 5 маршрутів, вже по кожному маршруту буде окремо замовлятися схема організації дорожнього руху, яка буде детально, скажімо, встановлювати, який тип велодоріжки буде, чи це буде велосмуга з розміткою, чи цінні велодоріжки. Основна ж вимога при цьому і при розробці концепції – це безпека,
створення простору для велосипедистів. Інакше взагалі не варто з тим, що це може якимось чином наражати на небезпеку. Тому Павло, дякую. Да, то вже якби частину концепції вже розповів. Якщо можна, оце вступне слово завершувати, бо час вже 20 хвилин, нам треба якось його розподілити, щоб так, на все вистачило. Я завершую. Скажімо, я сподіваюся на плідну роботу, сподіваюся на цікаву презентацію від вас, Леся Лойко, сподіваємось на такі обґрунтовані відповіді від розробника, якщо вони запитання будуть. І ну, тримаємо пальці, тримаємо цю тему актуальною, і ну, я переконаний, що спуску не будемо давати, тому що і заступники міського голови Василь Гомонай, який з нами є присутній зараз, активно лобіює питання створення нормальних умов для життя велосипедистів в місті. Тому сподіваємось, що ну, це буде відчутно не тільки на концепціях, на паперових носіях, а все ж таки це відчує, ну, буде відчутно нам, як велокористувачам, вже фізично. Дякую, роботи, я з вами слухаю. Щиро дякую, Павло, за такий розлогий вступ. Дійсно було важливо почути і думку, ну, взагалі контекст і позицію міської ради з тим, що далі з цим робити. Я бачу, Олена Біланіна підняла руку, але я попрошу, якщо можна, питання чи коментарі пізніше. Зараз, як ми говорили, дуже коротко я поділюся екраном, спитаю вас, чи ви його бачите, з тим, щоб просто представити вам узагальнення тих думок, чи узагальнення позицій і питань, які турбують ужгородців стосовно велосипедної інфраструктури, які важливо було проговорити з вами, як з зацікавленими сторонами. Чи видно зараз екран мій? Добре, супер. Я спробую зробити на повний екран. Якщо ні, буду просто рухатися далі, як є. Було проведено декілька зустрічей за цей період, які Павло згадував, і важливо було почути думки саме різних груп зацікавлених сторін. Як ви бачитеся, ми зустрічалися з підлітками з учнівського самоврядування Корзо, ми зустрічалися з молоддю, з молодіжних рад міста, області, ресурсного центру університету, які є, скажімо, важливою і багаточисельною організацією тут у нас в Ужгороді. Ми говорили з працюючими велосипедистами, які щоденно використовують, навіть незалежно від пори року, велосипед як головний і основний транспортний засіб. Говорили з представниками різних управлінь та департаментів міської ради, це і комунальна служба, і відділ транспорту, і замовник управління економічного розвитку, і архітектура, і деякі інші, сподіваюся, нікого не забули. Ну і важливо, безумовно, було поговорити як з велоактивістами. Ви знаєте, у нас чисельна група є Ужгород Bicycle Culture, Федерація велосипедних видів спорту Закарпаття. Дякую, тут є представник, бачу, архітекторами, урбаністами, власниками велокрамниці, а також знавцями та захисниками історичної спадщини місця. До чого ми прийшли в цих наших розмовах? Ми поєднали, ми говорили про проблеми, так? І безумовно, ну, перша проблема і основна – це те, що велоінфраструктура наразі в нас мінімальна, логіки в ній немає, те, що є, воно якось не доведено до пуття, не ознаковано, не позначено піктограмами. Якщо з'являється якийсь хороший відтинок, скажімо, велосипедної доріжки, то вона одразу починає використовуватися пішоходами, тому що, можливо, це є найкраще, що є наразі. Ось. Ну і безумовно, як і в людей з інвалідністю, маломобільних груп населення, так і велосипедистів є багато претензій до високих бордюрів.
бордюрів на місцях, з'їзду-заїзду, поганого освітлення ввечері. І те, що всі бачать, що за останні роки йде ремонт доріг, але ремонт вулиць, так? Але, на жаль, велосипедна інфраструктура не стає частиною цього ремонту. Ось те, що я казала, знаєте, всі на Грушевського, не тільки велосипедисти, але мами з візочками, старші люди, бачите на фотографії на правій, і просто пішоходи, вони нею користуються як своєю, тому що те, що поруч, воно не дуже придатне для використання. Претензії є ніби і до центру міста, да, всі знаєте ви цю означену з двох сторін, якби виділений простір, але нікому не ясно, поки ні велосипедистам, ні пішоходам, чий це саме простір. Відповідь велоконцепції на це питання буде, так що до нього ще повернемося. Ще одна проблема, яка була визначена, це безпека і конфлікти. Конфлікти пішоходів та велосипедистів в пішохідній частині, тобто там, де вони зараз ділять простір. З точки зору пішоходів, велосипедисти надто швидко їздять, влаштовують перегони, становлять небезпеку дітям і дорослим. Також з точки зору велосипедистів нема що заходити на простір велосипедистів, і вони переживають за те, що навіть на тій набережній Незалежності, де ніби визначений простір для велосипедистів, він часто використовується людьми, що там прогулюються, і велосипедисти мають певне таке застереження, що якщо навіть вони, будучи на своєму просторі, зіб'ють велосипедиста, вони все рівно якось будуть зроблені винними. Що стосується тих велосипедистів, які використовують дороги як простір для пересування, безумовно, там небезпечно і дискомфортно ще більше, ніж на тротуарах. Не вистачає було відмічено там культури співіснування між водіями та велосипедистами. І те, що в темну пору року немає світловідбивних елементів, а ви знаєте, що зараз вже внесені зміни до законодавства, до нормативно-правових актів, тепер ці елементи є обов'язковими, сподіваємося, що хоч це змінить ситуацію. Так, далі. Безумовно, ще однією проблемою був цей існуючий, тривалий і, на думку тих, з ким ми зустрічалися, конфлікт між занадто великою кількістю автомобілів, перенасиченості в центрі і на головних вулицях, неупорядкованості паркування автомобілів, паркування на тротуарах під забороненими знаками. І навіть коли відмічали наші респонденти, що навіть коли люди хочуть ніби покататися на велосипедах, то вони кладуть велосипеди в машину, так їздять і потім катаються. Ця картинка вам знайома, попри те, що стоять повністю знаки, зупинка громадського транспорту, все зайнято приватними автомобілями, вони паркуються на тротуарах, вони паркуються вздовж доріг, і від цього нікому не комфортно, ні велосипедистам, ні пішоходам. Також було визначено, як одна з проблем, це відсутність супутньої інфраструктури, мала кількість велопарковок, незручність велопарковок, те, що немає у нас якогось усталеного стандарту, вимог до цих велопарковок, як їх розміщувати, де їх розміщувати. З моєї точки зору, ми вже почали робити карту велопаркувань, тут вже додам в форзі. Краще, що вони є, ніж їх немає, але я думаю, що в цьому питанні теж треба місту взяти якусь таку лідуючу роль. Не вистачає людям велопарковок біля ринків, не вистачає байкшерингу. Це громадських велосипедистів, які можна було би використовувати. Відсутність ремкомплектів, насосів, крадіжки, звичайно, і те, що весь час треба переживати, щоб щось з велосипедами не стало. Тут вам для ілюстрації просто фотографія, місця можете
впізнати. Оце, якщо видно, що я показую по центру обласна адміністрація, справа це Дастор, ну і різні там комерційні об'єкти, кафе і один з банків. Ну, тобто, бачите, хто як може, хто що може, кому як видається, так такі парковки і ставлять. Так, ну і те, що не вистачає десь в центральних частинах міста, то люди десь та прикріпляють велосипеди, де можуть. Безумовно, зоною конфлікту і, скажімо так, зіткнень є наші пішохідна частина міста, в основному це міст пішохідний, бачите далі на картинці, де, ну це питання турбує всіх, донедавна був заборонений знак, його зараз замінили на знак пішохідна зона, поліція там щось з кимось говорить, якось це питання треба вирішувати, бо ну, частина людей спішується, самі знаєте, частина ні, і було б добре якесь знайти таке, ну ми ж люди толерантні, якесь таке рішення, щоб воно задовольнило всіх, і я думаю, що про це треба буде окремо говорити. Ну, ілюстрація ще бордюру, та це проблема в нас. Це права картинка, це, ну, впізнаєте всі одразу, якщо я скажу, це перехід Діліція до Полонинського хліба на проспекті, то замість дозволених по ДБНу 2,5 сантиметри, там, якщо ви бачите, 23 сантиметри. Це незручно нікому, це незручно ні навіть мамам, ні людям, яким вже десь 60, під 60, бо це, ну, зусилля, яке, в принципі, якого можна запобігти. Я вже казала, що ми будемо, ініціюємо звернення, і я запрошую всіх, хто хоче і готовий підписатися, звернення до міської ради, робити в технічних заданнях вимоги не більше 2 сантиметрів. До 2 сантиметрів висоту бордюра на перетині вулиці і пішохідної частини. Бачення. Бачення хороше, сучасне і правильне. Комфорт, безпека, зручність. Без перешкод добиратися звідти, куди тобі треба, туди, куди тобі треба. І менше спішуватися. Поєднувати треба, ну не буду вам перераховувати, звичайно, всі дороги ведуть в центр, треба поєднати спальні мікрорайони, на думку людей, з центром Новий район, Мінай, Мінайська, Швабська, Петефі, Дастор, Бамбу, гуртожитки університету. Хоча там є перепад там висот, да, Бам знаходиться на такій, ну треба туди доїжджати наверх важко, якщо ти не тренована людина, але все рівно всі помічали чи відмічали, що навіть використовувати, навіть зверху скотитися вниз, це було б вже зручніше, якби там була якась інфраструктура. Кільце навколо набережних, ну і має бути зручно їздити. Далі ми говорили вже, ну, про такі пропозиції більш конкретні. А що стосується, да, упорядкувати рух та паркування автомобілів в центрі міста знаками та розміткою. Це було сказано на всіх зустрічах, на всіх групах. Ну, реально всіх вже дістало те, що відбувається в центрі з машинами. Послідовність, яка пропонувалася, логічно поєднати частини міста, щоб була певна безперервність, або інший підхід – це включати велоінфраструктури при будь-яких капітальних ремонтах вулиць. Навіть якщо, скажімо, воно логічно не поєднано, але якщо вже щось ремонтується на вулиці, ця вулиця має бути відремонтована, скажімо, на всьому просторі. Там має бути місце відремонтоване або покращені умови для пішоходів, для велосипедистів і для автомобілістів. Бо наразі вся увага автомобілів. Ну і чітко дотримуватися ДБНів і стандартів. Ще була пропозиція, ну, в принципі, Павло її десь вже озвучив, не заводити велоінфраструктуру в центр міста. Говорили ми і про пішохідний міст, яким чином можна вирішувати питання.
Наразі пропонувалася велосмуга по центру, знак обмеження швидкості 3 кілометри та знак спільна зона для велосипедистів та пішоходів. Можливо, таким чином можна розвести потоки і, скажімо, більш-менш зробити комфортне співіснування. Ну, безумовно, на майбутнє такі приклади є. Було б класно мати окремий місць для велосипедистів поруч з пішохідним. На площаді театральній Петефікоза, тобто в пішохідних частинах, знак спільного використання простору велосипедистами та пішоходами. Ще була пропозиція, теж Павло озвучував, до історичної частини зберегти бруківку, клінкерну цеглу, залишити хідники недоторканими, ну і безумовно мозаїчна бруківка, яка має таку історичну цінність, малому Галагові нічого там не чіпати, що в принципі, я думаю, що так і враховано в інфраструктурі. Ну, десь останні вже швиденько. Об'єднати хаби магістральними маршрутами. Це або мікрорайони, або центри тяжіння, важливі установи. На базі магістральних вулиць, де це можливо технічно і де зручно. Всередині кварталів, на думку наших респондентів, типу, або ну, тих, з ким ми зустрічалися, можна добиратися достатньо комфортно поки що до магістральних цих маршрутів без проблем. Ну і підкреслювалося неодноразово не робити велоінфраструктуру за рахунок зелених зон та зменшення тротуарів. Тобто, взагалі, наша мета має бути забрати простір у автомобілів, а не у пішоходів. Під'єднати важливо КПП Ужгород, мати теж під'єднання до ОТГ навколо міста, бо ми маємо цей рух, скажімо, ну, робочої сили та туди-назад, і можна було би частину автомобільних або велосипедних поїздок замінити, автомобільних або поїздок громадським транспортом замінити на велосипедні. І дозволити реверсний рух велосипедистів на вулицях з одностороннім рухом і з невеликою інтенсивністю руху поєднати рух автомобілів та велосипедистів правильно, причому це ознакувати. Більше велопарковок просили, навігації, розробити стандарти для велопарковок, зробити їх обов'язковими за бюджетні кошти, рекомендованими за інші джерела. Ось. Ну і поки що ми теж говорили, є така зараз ініціатива встановлення знаку «Випереджай безпечно» як тимчасове рішення до влаштування велоінфраструктури на магістральних дорогах, на магістральних вулицях розмістити ці знаки. Також були у нас пропозиції, щоб пізнавані люди хоча б іноді виїжджали на велосипедах, щоб робити приклад іншим, а також робити інвентаризацію інфраструктури міста чиновниками на велосипедах. Ну, велоакції в нас є, вони будуть, я сподіваюся. Ну, в принципі, це все те, що до ваших думок. І оскільки в нас час іде швидко, я з вашого дозволу одразу переключаюся на саму вже велоконцепцію. Чекайте, видно? Ні, я не зробила демонстрацію. Так, чекайте, я повернулася. Тут свої тут штуки. Значить, я маю зараз нову демонстрацію екрану, щоб ви вже побачили саму велоконцепцію. Кивніть мені, будь ласка, бо я вас всіх бачу, чи видно концепцію розвитку. Добре, супер. Значить, що стосується велоконцепції? Так, переключаємося. Ну, фактично, вас не треба переконувати, наскільки менше простору займають велосипеди в місті порівняно, і вже не кажучи про приватний транспорт, да, і порівняно з громадським транспортом. Відтак, коли ну, розроблялася концепція, для чого вона взагалі створюється і які вона, в принципі, має завдання, так? Загалом це має бути зменшення кількості автомобілів, ну, моторизованого транспорту на вулицях міста. Це призведе до зменшення забруднень, зниження рівня шуму і ну, позитивно впливатиме на екологію міста. Інфраструктура, вона має бути не будь-яка, вона має бути якісна. І ця якісна інфраструктура дозволить покращити мобільність наших мешканців і спростити пересування в містах, а також зробити велосипед рівноправним учасником дорожнього руху, ну, бо, знаєте, зараз у нас машини понад усе. Ну, і безпека та комфорт велосипедистів, безпека, скажімо, ясно, що за рахунок інфраструктури,
структури вона з'явиться, але поки що навіть якимись проміжковими рішеннями в місті. Методика розробки інфраструктури, велоінфраструктури включає декілька, скажімо, складових, які розглядаються з тим, щоб потім все це врахувати і зробити, скажімо, кращим чином. Якщо ви побачите, тут є просто зібрання декількох малюнків. Перший малюнок у нас він визначає вивчення природних та антропогенних бар'єрів. Природним бар'єром у нас є річка Уж, яка поділяє місто на дві частини. Антропогенними бар'єрами є, в принципі, мости. І є у нас, скажімо, залізнична колія, яка, ось ви бачите, вона теж типу перерізає наше місто, і її треба враховувати для того, щоб, ну, скажімо, забезпечити з'єднання частин різних. Також вивчаються напрямки автомобільних магістралей міста з тим, щоб поєднати з різними заїздами в місто або поєднати з нашими сусідніми населеними пунктами. Коли готується концепція, розглядаються також функціональне зонування, це де в нас розташовані, скажімо, мікрорайони з висотками, тобто де більше скупчення людей, де більше приватного сектору, де є так звані вузли тяжіння, це транспортні, скажімо, вузли, це вокзали, автовокзали, потім торгові центри, університет, інші установи, лікарні, ринки, в яких пересуваються люди. І, в принципі, бачите, ось це ж є мапа, яка відображає, що цей етап теж був проаналізований. Здійснюється аналіз ДТП, як рухаються машини, проводиться анкетування. І я вдячна тим, хто цю анкету заповнив і виразив там свою думку щодо тих проблем, які турбують, і своїх бачень. Ну і співпраця з представниками зацікавлених сторін, про яку я вам вже розповіла. Що стосується анкетування, було приблизно більше 120 людей відповіли на анкети. І з того всього об'єму інформації я би тут тільки хотіла вам показати, що, ну, Приблизно рівно, або як в нас є розподіл, да, демографічний, стільки відповіло чоловіків, жінок. Більшість респондентів була в віці 26-40 років. Ну, звичайно, це ті, які здебільшого користуються велосипедним транспортом. Приємно, що багато людей з тих, що це, безумовно, не репрезентативне опитування, але для нас важливо було почути думку велосипедистів. Ви бачите, 33% з респондентів, вони пересуваються по місту велосипедом. І, можливо, ще важливо почути, бачу, що є у нас представник відділу транспорту, що 58% людей надають перевагу громадському транспорту, великим автобусам. Тому що це є, ну, і тому, я думаю, для вас це є перспективний напрямок розвитку. Переходимо до самої концепції розвитку інфраструктури. Розроблена, запропонована мережа в цілісному вигляді виглядає так, як ви її бачите зараз на екрані. Як казав Павло, розробники концепції нам пропонують декілька етапів, як до неї можна приступитися, і ці етапи наступні. Значить, першим, те, що можна зробити одразу або найближчим часом, і зробити, ну, достатньо недорого, та без великого, без потреби там зараз робити якісь великі капіталовкладення, це обмежити швидкість руху в центральній частині міста. Що пропонується? Обмеження швидкості до 30 кілометрів робить пересування велосипедистів більш комфортним, співіснування велосипедистів і автомобілістів нормальним. І це питання, яке раніше вже згадувалося, що центр міста, він історичний, він пішохідний, є, звичайно, там і транспорт, але розвантажити і, скажімо, забезпечити нормальне співіснування, покажу вам ще збільшену цю мапу, зробити
комфортним співіснування велосипедистів і пішоходів в центрі міста, можна саме таким чином, шляхом зменшення швидкості руху, обмеження до 30 кілометрів. Це розробники наші пропонують як перший етап, що можна зробити, і тоді пересування, скажімо, велосипедами буде там більш комфортним. Що пропонується як другий етап? Другий етап пропонується формування первинної мережі веломаршрутів на основних магістралях, які будуть під'єднувати частини міста, саме з центром міста, в принципі, як ви говорили, як погоджується замовник міська рада і як запропонували наші розробники. Ну, в північній частині це Собранецька, Берчині, Тімірязєва, на півдні Капушанська, Мінайська, Швабська і Українські Будителі, все-все до центру, ви бачите ці магістральні маршрути, тобто, як казав Павло, визначені оці напрямки, по яких, в принципі, і коли ми проводили підрахунок велосипедистів, по них рухається найбільша кількість велосипедистів, і це є, ну, логічно і прийнятно. Наступний, скажімо, етап – це коли вже ці магістральні маршрути, вони вже у нас є на місці, там є велосмуги чи велодоріжки, чи якимось чином вирішено питання спільного використання вулиці автомобілями і пішоходами, можна йти на вже такі, скажімо, ну, радіальні, чи як їх назвати, це частини, які з'єднують оці наші магістральні маршрути із зазначенням, скажімо, сітки на вулицях, які додаються. Ну, я зараз Капушанська, ще там якісь, я просто зараз навіть не побачу ближче. Можемо з вами потім обговорити, якщо треба буде повернутися до цього слайду. Далі більше з'являються ще інші маршрути. Тобто, ви пам'ятаєте, у нас були ці радіальні, я зараз швиденько, щоб ви побачили візуально, додається ще частина і додається ще один відрізок. Це другорядні маршрути, які забезпечують зв'язок між цими магнітами, вузлами тяжіння і, ну, додають комфортну по велосипедистам комфортності рухи між там вулицями. Ну, ви бачите перелік вулиць. Не буду їх перераховувати. На цьому етапі також пропонується під'єднання вже не тільки веломаршрутів як транспортних, але й рекреаційного маршруту на Радищева. І завершальний п'ятий етап – це фактично вже сформована мережа. Щоб вам зараз розказати, червоними лініями на цій схемі визначені магістральні маршрути, синіми – додаткові маршрути, зеленими рекреаційні і такою помаранчевою, такою рваною сіткою – це перспективні маршрути. Ну і, звичайно, в центрі у нас зона обмеженого руху, там зона пішохідного руху. Ну, фактично, що стосується самого розміщення концепції самих веломаршрутів, це все. Наші розробники також додали пропозиції загальні, які ми зараз про які не будемо говорити, де саме і які вони рекомендують як дуже зручні велопаркування, криті, звичайні. Потім ще були рекомендації щодо, ну-ка зараз я гляну, щодо того, ну, яка етапність має бути, яким чином забезпечувати зручність, роль велоакцій і так далі. Я думаю, що для нас сьогодні важливо було би оце проговорити, цей, ну, документ в цій його головній частині. Наразі в мене все. Я дякую вам за те, що ви так терпляче мене слухали довго. І я хотіла би зараз глянути,
Так, я переходжу вже. Чи мені залишитися? Що скажете? Залишитися мені з демонстрацією екрана, але таким чином я не зовсім бачу цей, не зовсім бачу чат. І тоді, Павла, я попрошу, чи в нас є якісь запитання в чаті подивитися. А з другого боку, я попрошу Тараса, чи є щось таке додати, чи, що я не сказала. Так. Тарас, вам слово, а я дам відповідь на питання, вже там є після вас, якщо ви не заперечуєте. Доброго дня. Мене звати Тарас. Я один із розробників в нашому офісі, хто працював над цією концепцією. Дуже дякую за співпрацю, найперше, з усіма, хто долучився в різний спосіб. Від мерії до активістів, до форси. Ось, дуже дякую. Ви дійсно гарно представили, що ви, пан Павло, що ви, пані Лесі, гарно представили цю концепцію, яку ми, я вважаю, спільно розробили. Ось, і я вважаю, що це наш спільний продукт разом з вами всіма, разом з цікавленими сторонами міста Ужгород. І найбільше заслуга, або ну, така позитивний плюс цієї концепції, як на мій погляд, заключається в тому, що він реальний. Дотримуватися цих етапів, його реально можна втілити. Дасть Бог нам всім життя і здоров'я, можливостей, фінансів, настрою такого, як нас зарядив пан Павло на початку, не можна вертатися назад, а рухатись по цій мапі, по цій дорозі, яку ми проклали, для того, щоб Ужгород був велосипедним, активним, живим і прекрасним містом, яким він є. Дуже дякую за представлені концепції. Все вірно, все чітко. Чекаємо реалізації. Дякую, дякую, Тарас. Я вже бачу чат. Я тоді, Павло, перше є запитання, чи буде десь розміщена концепція для ознайомлення, так, щоб можна було її, скажімо, роздивитися більш детально. Павло. Так, звісно, скажімо, напрацьований документ, він вже пройшов, скажімо, таку експертизу нашими підрозділами. Компанія-розробник врахувала всі наші зауваження, пропозиції. І вже є чистовий варіант, який на нашій термінології називається як проєкт рішення сесії Ужгородської міської ради. Значить, яка подальша доля даного документу? Він буде винесений на розгляд депутатами для того, щоб вони, скажімо, прийняли цей документ і зобов'язали підрозділи міської ради виконувати його і неухильно дотримуватись всіх тих вимог, які там прописані. А я буду відвертим, вони прописані на користь велоспільноти. Значить, на даний момент ми готуємо проєкт рішення. Як тільки цей проєкт рішення буде готовий, він буде висвітлений на сайті Ужгородської міської ради, тому що в підсумку ми маємо документ зі 140 сторінок зі схемами, обґрунтуваннями, поясненнями, прикладі європейських міст. І так, звісно, цей документ буде опублікований на сайті Ужгородської міської ради, про що ми додатково повідомимо. Він буде опублікований як проєкт рішення сесії міської ради. В нього так само мають право, для того він і публікується, і буде опублікований не менше 10 днів, для того, щоб мешканці, якщо мають якісь конструктивні пропозиції, вони мають можливість взаємодіяти, писати, хоча, в принципі, вже думка громади була врахована. Але так само, виносячи проєкт рішення до депутатів, вони мають право вносити певні корективи. Ми не знаємо, чи будуть вони вносити якісь корективи, чи ні, але, скажімо, цей документ буде оприлюднений, він буде оприлюднений на сайті міської ради, ми про це додатково повідомимо. Добре, дякую, Павло. Бачу підняту руку Роберт
Будь ласка, включайте мікрофон і задавайте своє запитання. Доброго дня, Роберт Дмитричко, архітектор. В мене є одне питання, можна сказати, два, і одне просто таке додати. Коментар. Значить, перше питання, да, коментар. Перше питання, чи є план реалізації? Коли ці етапи будуть внесені? Коли почнеться якась дія по цьому? За який період ви плануєте ці 5 етапів вести в місті? Дуже дякую, Роберт, дуже слушне питання. Павло, на скільки років, на 5 років чи на довший період концепції, чи на 10? Ні, концепція, дякую, по-перше, за запитання. Дійсно, це дуже слушно і це те, що буде відчутно велокористувачам. Скажімо, попередньо представивши цю концепцію нашим фахівцям, розробники вбачали, що за так звану каденцію є можливим створення як мінімум перших двох етапів, як мінімум. Це йде мова про те, що буквально за наступний рік є можливим окреслити ту центральну частину міста і понизити там швидкість для всіх учасників дорожнього руху, для всього виду транспорту в 30 кілометрів на годину, тим самим створивши такий дружній простір для велосипедистів. І вже наступний другий етап по презентації, ми підрахували, що він має загальну протяжність близько 40 кілометрів, що це є цілком можливим при, ну, знову ж таки, підтримці депутатів, при нормальному фінансовому аспекті, тому що є певні ризики в зв'язку з тим ковідом і взагалі розвитком економіки. Тобто є позитивний сценарій, це взагалі, якщо все робити, то можна за 5 років зробити і перспективні, і всі 5 етапів. Але для того, щоб бути реалістами, було б добре, якщо б за цю каденцію вийшло зробити перші 2 етапи. Добре, зафіксував собі. Значить, наступне таке, як хотів би розказати, дуже хороший проект, мені подобається як архітектору, базований на чіткому і хорошому аналізі, залучені різні стейкхолдери, зацікавлені верстви. Хотілося б застережити трошки в процесі проекту реалізації від таких дій, як вийшли на площі Курятовича за стрілком безпеки і переходом. Тобто є таке поняття, яке широко використовується в містах Європи і США, зокрема, тактичний урбанізм. Тобто дешевим підходом, якимось там умовною жовтою фарбою, протестувати рішення в натурі, подивитися, як працює безпека, як воно все функціонує, і потім тільки вносити капітальні елементи і капітальну роботу. Це якби коментар. І ще одне таке питання було, то, що ви сказали, дуже слушно, що ніхто не вибирає світильники, поки вікон нема в хаті. Коли буде дорожня схема, на яку накладеться велоінфраструктурна схема? Чи вона вже є? Дійсно, дуже гарне запитання, дякую. Алгоритм такий. Ми, скажімо, попередньо пропонували національній поліції погоджувати подібні документи, концепції. Вони не несуть якихось конкретних взагалі рішень проєктних по організації дорожнього руху. Далі алгоритм такий, трошки повернуся, в нас вже є визначено там 5 маршрутів і 7 магістральних напрямків, які будуть виконуватися. Вже безпосередньо виконавець робіт, це, як правило, в нас або наші підрозділи, або управління капітального будівництва, або департамент міського господарства, він замовляє схему організації руху по певному маршруту. І там вже йде така деталізація з усіма пониженнями, повишеннями, розміткою, з усіма можливостями для створення велопростору. Тобто на даному етапі ми виносимо цей документ на розгляд депутатів міськради. Я сподіваюся, він в такому ж плюс-мінус вигляді буде затверджений. І далі вже по можливостям, по потребам, скажімо, проведення ремонтних робіт чи по можливостям проведення капітальних там робіт по
реконструкції доріг, вже будуть ці, вони будуть зобов'язані вже створювати і велопростір. Тобто алгоритм такий, концепцію маємо, маршрути маємо, і по кожному маршруту вже йдуть, проводяться детальні схеми організації дорожнього руху, як окремі види проектних робіт, які вже потім ми побачимо в твердому виконанні. Тобто проміжного якогось етапу з можливістю на коригування ви не розглядаєте. Добре, на цьому все, дуже дякую. Роберт, я би хотіла ще додати, це Леся. Ну, по-перше, мені дуже подобається ваша оця пропозиція, наскільки я її правильно зрозуміла, робити апробацію певних рішень, так, якщо щось міняти, скажімо, на наших вулицях, робити оцей якийсь такий пробний варіант, і чи він там виправдовується, чи не виправдовується, до того, ніж робити якісь, ну, капіталовкладення і вже якісь серйозні зміни. Правильно я вас зрозуміла, так? Так, так, так. Ми би хотіли це теж, скажімо, зробити методом, як можна підступатися до, скажімо, таких серйозних рішень, особливо коли йдуть там реконструкції чи взагалі переформатування вулиць. Я вже скористаюся цією можливістю і хотіла би теж десь, можливо, зберегти ваші контакти, перепрошую, бо ми будемо вже ж і паралельно працювати над планом сталої міської мобільності, який теж дуже має бути партисипативним, і там, крім, скажімо, велоскладової та і складової громадського транспорту, буде ще складова саме загальних міських просторів, щоб вони були зручні. І думка, скажімо, архітекторів, сучасних людей, які розуміються в питанні, для нас буде дуже важливо. Тому я би хотіла залишатися з вами на контакті. І, ну, вважаю, що такі пропозиції, навіть які ви сьогодні озвучили, вони є для нас дуже вагомими. Можливо, Павло ще сказав... А? З радістю долучусь. Дякую, дякую. Павло не сказав, що, думаю, що десь в грудні, можливо, в січні оця велоконцепція, коли вже вона пройде оцей період, коли вже будуть, ну, вивішена та для обговорення, буде виноситися на сесію для затвердження. Ми дуже сподіваємося, що ті депутати, які зараз прийшли, вони є свідомі того, що треба щось робити для велосипедистів в місті. І як тільки концепція буде готова, я думаю, що можна одразу, ну, починати її мати як керівним документом для того, щоб оці етапи почати втілювати. Я не бачу піднятих рук, тому я ще прочитаю, що в нас є тут в чат-боксі. А хто, якщо ще хтось хоче висловитися, будь ласка, якось давайтеся в знаки. Перше, ми тут теж просимо вас за можливості доєднатися до заповнення карти велопарковок міста. Це не складно, там треба зробити фотку парковки, скинути і тільки написати адресу в формі. Ну, ми вже достатньо багато зібрали інформації. Це просто, ну, не роблячи якихось там спеціальних зусиль. Якщо десь приїжджаєте, проходите мимо, повз, то будь ласка. Так, дякую за колегам за напрацювання презентацію, було цікаво, дякуємо, Олена. Пропоную продублювати посилання на карту на сторінці події в Фейсбуці. Я думаю, що ми можемо це зробити, Павло, навіть цю вивісити, скажімо, головну оцю всю вже концепцію без етапів на подію в Фейсбуці. Дзвінка, з нетерпінням чекаємо якісних змін в велоінфраструктурі, включаючи електросамокатників. Звичайно, бо ця інфраструктура буде використовуватися набагато ширше. Я чула й думки людей, які пересуваються на візках, вони теж розраховують, тому що, ну, на жаль, їм поки що теж дуже важко пересуватися, хтось мав піти. Дякую, з чат-боксу все. Чи є ще якісь моменти, які ви хочете проговорити, будь ласка, включайте мікрофон і говоріть. Ми, в принципі, десь по часу близько до кінця, але з радістю вислухаємо всіх, хто хоче щось сказати. Я повертаюся, вже вийшла та з режиму мапи, яка у вас була. Ну, ще скажімо, можливість є, будь ласка.
Будь ласка, Алло? Женя. Так. Чекайте, пан Василь, так? Василь Васильович, ви щось хотіли сказати? Включайте мікрофон, бо вас не чути. Женя тоді... Алло, чути? Чути, будь ласка. Ну, я хотів, по-перше, подякувати всім, хто взяв участь в сьогоднішній конференції, особливо Лесі Лойко. Знаєте, з своєї сторони можу сказати таке, що робота чи, ну, шуткують, або ну, хтось і серйозно каже, що чиновник – це особа, яка створює проблему, а потім усердно її вирішує. Так що тут, на жаль, проблему створювати не треба було, тому що останній час цією проблематикою ніколи ніхто не займався. І сподіваюся, ці напрацювання, які у нас є, дякуючи вам, активістам, дякуючи нашим партнерам з Івано-Франківська, концепція буде затверджена найближчим часом на одній із сесій міської ради. І, звичайно ж, саме важливо, щоб це не був документом, щоб це не було документом, а це було реальний план практичного втілення в життя. Так що велике спасибі. Я сподіваюся, що в бюджеті міста будемо закладати кошти на реалізацію цих всіх етапів. І ми найближчий час всі велосипедисти зможуть на практиці побачити результати нашої роботи. Так що, Леся, вам особливо велике дякую. Дякую Павлу Логвінову, який відповідально до цього поставився. І дійсно, от спіч на 20 хвилин, мене дійсно вразив, можна йти йому викладати в університет. Ну і, звичайно ж, велике спасибі хлопцям, розробникам концепції з Івано-Франківська. Значи, я сподіваюся, що наша співпраця з ними не завершиться тільки на велосипедній концепції, будемо розширяти напрямки співпраці. Ну і, звичайно, всім активістам, архітекторам, всім, хто взяв участь в сьогоднішньому зібранні. І хотів би сказати, що якщо можу бути з своєї сторони чимось корисний, то звертайтеся. Не обов'язково це має бути якісь такі офіційні зустрічі. Звичайно ж, буду відгукуватися і не всі неофіційні. Якщо є побажання десь по велодоріжці або якісь там недоліки на тій же Слов'янській набережні, велике прохання, ви мені інформацію скидуєте, обіцяю, візьму десь на особистий контроль, щоб ми всі ці моменти усували. Мова йде і в тому числі і Легоцького, там, де відбувається будівництво велодоріжки, якщо є по набережній, ну і взагалі, якщо є якісь конструктивні бачення розвитку нашого міста. Так що дякую. Дякую, пане Василь. Важливо мати, звичайно, розуміння в міській раді і мати сторонників. Ще би хотіла запросити до слова Євгена Андріканича, керівника велоспільноти Ужгород Bicycle Culture. Будь ласка, Женя, мікрофон. Добрий день, чи чутно мене? Добре чути, так. Да. Добре, дякую. Добре, ну в мене просто такі, тому що я не дуже розумію, як це буде відбуватись. Наприклад, перший етап, який озвучен, це зниження швидкості, так, наскільки я зрозумів і гарно пам'ятаю. Чи можливо це вже почати робити без голосування за всю концепцію і так далі? От такі процедурні питання мене цікавлять. Так, слушне запитання, тому що... І я відразу просто додам до першого етапу, це, оскільки озвучено, що першим етапом варто просто знизити встановити обмеження, чи можна додати, чи це можливо, ще орелігування знаками дорожніми пішохідну частину Ужгорода, такими, що дозволяють рухатися велосипеду. Чи можна це включити до першого етапу, як він прозвучав, як, так скажемо, дешевий і швидкий? Чи є сенс в цих знаках? І, ну, я вважаю, що є, але чи, може, розробники щось підкажуть? Женя, ще раз, щоб я правильно зрозуміла. Значить, обмеження швидкості 30, починати чим швидше. Друге, там, де є пішохідна частина, встановити знаки спільного використання просторів пішоходами, велосипедистами. Це мається на увазі пропозиція до першого етапу.
Так, по приміру, Кошиць. Там є такий знак в пішохідній зоні. Також він є обмежуючим для транспорту, який доставляє продукти. Там по часу обмежено. Це все один знак, який все регулює у пішохідній зоні саме в тому місті. Чи можливо це у нас? І можливо це включити до першого етапу? Дякую, Женя. Тарас, будь ласка. Мікрофон не забудьте. Стосовно першого етапу, то пропонуючи його, ми розуміємо одразу, як його можна втілити. І ми вже це обговорювали з замовником нашим. Найкращим інструментом це є здійснення, втілення КСОДР. Це комплексна схема організації дорожнього руху. Саме на цю центральну частину, тому що ці вулички, вони переплітаються одна з одною, вони пов'язані одна з одною, і весь цей центр, історичний центр, його потрібно розглядати як одне ціле і йому запропонувати з урахуванням всіх-всіх-всіх нюансів, де потрібно забезпечити під'їзд логістичного транспорту, де є заклади місцевого самоврядування, державних об'єктів. І ось ця комплексна схема організації дорожнього руху, вона може якраз бути інструментом, щоб впорядкувати і дорожній рух, паркування, і пішохідну зону, і обмеження швидкості руху, і закрити цей перший етап. Тобто я так зрозумів, що це можливо зробити в першому етапі, і ще можливо, чи можливо це робити вже до голосування всієї концепції? Так, я думаю, що це питання більше до Павла, бо наскільки ми зрозуміли, що КСОД, він все рівно займе певний час, а мова йде про те, що вже робити якісь певні кроки, щоб зменшувати швидкість. Тобто, якщо ми зменшуємо швидкість у всьому центрі, можемо це зробити без КСОДу, і знаки встановити в пішохідній. Я так думаю, що Женя пропонував додати, крім обмеження швидкості, в перший етап ще оці пішохідні питання, пішохідно-велосипедні, Павло. Будь ласка, прокоментуйте, у Роберта буде ще після цього коментар. Так, однозначно, це дуже слушна пропозиція, і коли представниками Urban Progress було озвучено цей етап, у нас було декілька запитань. По-перше, це зона, яка ця от центральна частина, вона обмежена вулицями, до прикладу, Собранецькою, Митною, і там Анкудінова. У нас було відразу запитання, чи пропонується обмеження швидкості на цих вулицях. Ні, ці вулиці, вони залишаються в звичному режимі працювати, а все, що, умовно кажучи, всі в'їзди з цих вулиць, вони мають бути зафіксовані відповідними знаками пониження швидкості. Стосовно часу і взагалі порядку встановлення дорожніх знаків, тут не все так швидко, як би хотілося. Любий дорожній знак, він у нас погоджується, там є орган, який називається транспортна комісія, і він погоджується спільно з органами поліції. На практиці це досить затягнуто в часі, але в той же час ми вже з колегами проговорили можливість, за рахунок яких коштів і за рахунок якої програми можна в наступному році передбачити, по-перше, це закупівлю цих знаків, по-друге, це монтаж цих знаків і всіх робіт, які пов'язані з центральною частиною міста. Чи можемо ми це зробити до моменту затвердження цієї концепції депутатами? На жаль, не можемо. Саме для того ми і створюємо цей документ такого конкретного змісту, щоб це були певні рамки і певні зобов'язання для депутатів, які в подальшому будуть приймати рішення, і для чиновників, які завжди чекають якийсь документ, якийсь папірець, хто їм дав, там, умовно кажучи, таке право, чи чим це передбачено, встановлення цього знаку. Тому, скажімо, юридично більш правильно буде все ж таки
пояснити цю концепцію в порядку інформування депутатам, нехай вони її затвердять. Потім, скажімо, ми вже пропрацювали механізм, яким чином, за рахунок чого можна буде це профінансувати. І ну, я думаю, що це все ж таки почнеться з наступного року, з настанням нормальних погодних умов. Це так, якщо більш реально до цього підійти. Дякую. Павло, да, Роберт, будь ласка. Ну, на рахунок введення цього обмеження швидкості відразу, то ми колись розглядали навіть такий варіант у Львові, коли я працював з Urban Ideas, поняття, ввести нове поняття як урбаністичний вандалізм, то коли ночі приходиш жовтою фарбою, малюєш розмітку на дорозі для велосипедистів, бо в нас була проблема велодорожку на Винники провести. Це раз. А друга репліка, яку хотілося б додати, це про знаки, і, зокрема, знак «Виборіджай безпечно». Є ряд досліджень, які вказують на те, що знаки не несуть ніякої користі, а навпаки відволікають водія від ситуації на дорогах. І зменшення швидкості, там от в презентації Лесі, пані Лесі, була дуже така картинка доречна з вулиці Митної біля Сільпо і пішохідного переходу, що там ніби треба рухатися 50 км на годину, але ширина самої і геометрія вулиці спонукає людей порушувати правила дорожнього руху. Обмеження самої середньої швидкості по місту досягається тільки геометричними змінами або дороги самої, або зміною покриттів або способу парковки машин. Тобто частина дороги має, машина паркується з одної сторони, з другої сторони. І таким чином утворюються так звані шикани, де машина повинна їхати трошки хвилястою траєкторією і тим самим зменшувати свою швидкість і загострювати увагу на дорожній ситуації, щоб не виникав якраз цей тунельний ефект, коли ти на високій швидкості не бачиш перешкод. Ну, це просто така репліка, да, додатково. Дякую, дякую, Роберт. Я думаю, що ці всі речі, ну, важливо знати і застосовувати при плануванні там реконструкції вулиць. Женя ще щось хоче сказати. Так, я хотів подякувати за відповіді, просто я отримав відповіді, тому... Ну, так, да, я думаю, що, на жаль, вони не є такі швидкі, які би ми хотіли. Ну, але навіть якщо до весни вже щось станеться, це вже буде, ну, в принципі, скажімо, якийсь крок вперед. Ми з свого боку будемо слідкувати. Я ще Марина хотіла би щось сказати. Марина, прошу. Так, теж хотіла би сказати відносно виховання культури велосипедистів, особливо по відношенню до маломобільних громадян. Тому що це питання в нас вже поставало, і я на заходах спільних міської ради, ГОРЗи і та інших організацій вже неодноразово казала, і хочу це ще раз підкреслити. Можливо, навіть спробувати до запровадження всіх ремонтних робіт пустити інформаційну кампанію, як через сторінку Ужгородської міської ради, так через сторінку Геофорза, так і через інші засоби комунікації, зокрема, можливо, якась соціальна реклама в регіональних ЗМІ. Тому що з цим, чим далі, тим більше проблем постає, адже велосипедисти, перепрошую, особливо ті, хто молодий такий, енергійний, вони не зважають на те, що людина, яка є маломобільною, якою, до прикладу, ДЦП чи інші ускладнення опорно-рухового апарату, вони просто не можуть так швидко зреагувати і відійти зі шляху руху велосипедиста. І ми маємо на це зважати, і потрібно це до людей доносити, що це не тому, що людина не хоче, а тому, що вона не може. Так само це стосується і культура велосипедистів по відношенню до людей на кріслах колісних, тому що маневреність, перебачте, не настільки є великою, і відповідно так само зреагувати, а велодоріжки якраз в цьому плані, ну, дуже комфортні. Якби в нас дійсно було більше простору і не було бруківки, то люди на кріслах колісних, звісно, би більше б використовували інші пішохідні зони. А враховуючи, що по бруківці їхати на візку дуже важко, тому вони так само користуються велодоріжками. Дякую. Дякую, Марино. Ну, звичайно, це питання, воно питання пересування містом маломобільних груп, воно настільки ж важливе, як і питання велосипедистів. Тому я думаю, що в міській раді
ну, варто брати до уваги якось, скажімо, паралельно чи за можливості враховувати всі елементи. Що стосується кампанії такого виховання толерації, і ми плануємо навесні зробити, і, але ж дійсно, можливо, можна зробити якусь таку, вже використовуючи існуючі ресурси, ми можемо з Павлом це проговорити, скажімо, окремо і вийти з якоюсь пропозицією. Я думаю, що тут у нас ще є в чаті, я думаю, що це пропозиція до Василя Васильовича стосовно звертатися, якщо є якісь там проблеми. Вчора їхала по велодоріжці в Боздоші, є відрізки покриття, які навіть візуально відрізняються. Цікаво, скільки така робота прослужить. Ми теж піднімали питання, що там не завершені є, або є пропуски, якісь певні елементи. Олександра Турянчик запевнила нас, що це, скажімо, робота не прийнята, робота ще продовжується, і вони в курсі про те, там, що десь бруківки не вистачає, скажімо, чи якийсь асфальт не такий. І вона сказала, що ну, не готова приймати, скажімо, якісь скарги щодо якості, бо все ще робота продовжується. Ну, ми сказали, що ми слідкуємо, щоб це, якби як громадськість з свого боку слідкує, щоб це все було зручно, а вони, безумовно, мають слідкувати, щоб це відповідало ДБНам і там нормам технічного завдання. Ну, буквально ще, якщо у когось щось таке є нагальне, невисказане, Женя, прошу. До речі, а можна дізнатись, хто автор велодоріжок в Боздорському парку і на тій набережні? Хто проєктант? Ну, так, да, і хто, і те ж саме питання до велодоріжок, ну, так званих, да, вони такими не є, на Петефі і на Грушевського. Павло, готовий відповідати? Ну, бо я не знаю, я би сказала, але я не знаю. Так, я не готовий назвати конкретно проєктанта, це, скажімо, управління капітального будівництва, вона займалася цими роботами, і там є ряд питань. Ну, насправді, виконання цих робіт, і алгоритм того, де десь, скажімо, плямами хаотично створювалися велодоріжки, велопростори, вони якраз і спонукали для того, щоб замовити якусь конституцію, за якою ми взагалі рухаємося. І коли наші партнери з Франківська приїхали і дослідили існуючі створені велопростори, вони сказали, так, добре, це окей, це, ну, звісно, піде на користь, але це зовсім не те, що потрібно робити в першу чергу. І, ну, скажімо, на той момент, коли це створювалось ситуативно. Зараз вже, ну, скажімо, такі речі не будуть можливими, тому, в принципі, ну, наскільки ми могли, як управління, яке не створює фізичні тверді якісь роботи, якимось чином повпливати і створити такі рамки, такі межі, які б не дозволяли хаотично чи ситуативно приймати рішення по тому, що, ну, по чиємусь там баченню, що це треба зробити так, чи в тому районі, чи в інакшому. Тут простий алгоритм, скажімо, концепція розвитку велоінфраструктури має окреслено там 5 маршрутів. По кожному маршруту замовляються послуги, і ми, скажімо, як підрозділи міськради, як депутати, ми, звісно, не будемо рекомендувати розвивати якісь інші веловідрізки, допоки не будуть дотримуватись етапність цих робіт. Тобто те, що зараз вже є, воно є, окей, ну, нічого з ним не зробимо, але всі інші елементи велоінфраструктури, вони обов'язковим чином мають ґрунтуватися на даному документі. Ну, тому, в принципі, от така відповідь. Дякую, Павло і Женя. Тільки хотіла додати, що я теж питала на зустрічі щодо так званої велодоріжки на Грушевського. Олександра мені відповіла, що це теж ще не закінчений і не прийнятий об'єкт. Ну, на що я здивувалася, що це вже десь роки пройшли, поки він там.
Але ну, відповідь була однозначною. Цей об'єкт ще буде прийматися і завершуватися, будуть робитися ну, в'їзди, принаймні, в'їзди нормальні. Щоб... Якщо можна ще одну ремарку. Частина робіт там була виконана ну, за рахунок грантових коштів, тобто трошки так відірвано від життя, бо був написаний грантовий проєкт, була можливість цього зробити. Як це виконано, це вже інше питання, ну, але в подальшому воно якось зав'яжеться. І ну, була альтернатива зробити це там, або не робити цього ну, в принципі. Ну, тому що інша по грантовому проєкту інша локація вона десь не передбачалася. Ну, тому десь от такий результат, як є. Але, скажімо, це не йде камінь в огород тої людини, яка писала цей грантовий проєкт, тому що маючи би під руками концепцію розвитку велоінфраструктури, набагато б легше було визначати якийсь відрізок роботи, який би був запропонований донорам, і це б мало більшу корисну дію так від витрачання грантових коштів. Дякую, Павло. Ще Роберт, це остання ремарка. І остання ремарка і все. На сьогодні. По-перше, захотів би дуже подякувати. Я бачу, що є розуміння міської голосніше. Ради. Є розуміння міської ради про роботу, як вона має організовуватись. Відповідно, щоб уникати подібних ситуацій, як на Грушевську, якраз той інструмент тактичного урбанізму, де ми емпірично можемо визначити, чи правильно працює велосипедна доріжка, чи неправильно працює, є проголошеним. І так само дуже радий був почути від Тараса, що спочатку розробиться якраз відповідь до мого питання на рахунок дорожньої схеми, що розробиться спочатку КСОДОР, це страшна абревіатура, і після того розробиться велоінфраструктура, за що дуже дякую. І, в принципі, дуже дякую, що є такі ініціативи і рухи позитивні в місті. І про за 5 років 2 етапи я теж запам'ятав, так що сподіваємося, що це не залишиться в місті. Все, до зв'язку. Да, дякую, Роберт. Я щиро дякую всім за відкритість, за те, що міська рада готова відповідати на питання. Я рахую, що колективний разом він є надзвичайно важливим. І, звичайно, задовольнити всіх в ідеалі – це дуже складно, але ми до цього маємо прагнути. Ми, громадськість, будемо слідкувати за тим, щоб міська рада дотримувалася своїх побажань. Запрошуємо вас також до цього. Ну і ще раз, концепція буде розміщена на сайті міськради. Коментарі можна подавати. Далі вона затверджується, ну і далі, сподіваємося, вона буде виконуватися. Якщо у вас будуть виникати якісь ще ідеї, які ви хотіли би донести до міськради, не маєте на це там часу чи якихось ресурсів, можливостей, можете адресувати нам, а ми вже тоді будемо таким місточком між вашими побажаннями і міською радою. Наразі всім дякую за час, за те, що ви до нас доєдналися. І ну, до зустрічі на велосипедах, до зустрічі в місті. І всім всього найкращого. Будьте здорові. І до побачення.